Маю честь оголосити, що навчання Сибріз 2018 відкрите. Яка відмінність цього навчання в цьому році? Ну, по-перше, буде функціонувати багатонаціональний штаб, який вийде в море, щоб керувати всіми компонентами. Який штаб, який буде складатись із всіх наших партнерів і безпосередньо морського оперативного командування, яке було створено в цьому році. Кожен з вас достоїн своєї країни, і ваша країна пишається вами. За ці два тижні ви повинні стати одною єдиною командою, одним екіпажем. І від кожного з вас залежить успіх виконання цих завдань.